В Івано-Франківську заблокували роботу облдержадміністрація. Сюди прийшли протестувальники із делятина з вимогою завершити ремонт дороги делятин яблунів. Люди обурені при зупиненням робіт, кажуть, їх знову намагаються ошукати, адже кошти на дорогу мали виділити ще в липні. Утім, франківські посадовці запевняють, виділити кошти не можуть через заблоковані рахунки департаменту будівництва. До діалогу долучилися представники компанії, що виконує роботи. Переконують, що фірма готова відновити роботи вже за кілька. Тижнів, але на це необхідно 20 мільйонів гривень. Утім, активісти слухати відмовки не бажають і поставили умови. Якщо грошей не буде, вимагають відставки голови обласної адміністрації Олега Гончарука. Паралельно мешканці Далятина закликають населення усіх з сіл регіону, в яких є проблеми з дорогою, приїжджати до ОДА. Адже з приходом холодів ремонт дороги доведеться відкласти аж до наступного року.